Деякі одеські клуби сприйняли послаблення карантину як його скасування. У соцмережах з'являються відео з нічних тусовок, де від карантинних обмежень не залишилося нічого. Відвідувачі розважальних закладів не дотримуються соціальної дистанції та не носять медичні маски. В одеській мерії обурилися такою безвідповідальністю. Тепер з бізнесменами-порушниками проведуть профілактичні бесіди. Якщо не спрацює, обіцяють більш жорсткі заходи.